Не дивлячись на карантин, перевершив результат. За 10 повних місяців Одеський аеропорт перевіз більше пасажирів, ніж у 2019 році. Про це адміністрація компанії повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, за цей проміжок часу зустріли та відправили 1553 рейси, переважно міжнародні. Крім цього, за 2021 рік послугами Одеського аеропорту вже скористалися 154,5 тисячі пасажирів. Також були названі топ-5 сполучень, які обирають українці для подорожі. До рейтингу ввійшли Стамбул, Шарм-ель-Шейх, Київ, Варшава та Дубай. Адміністрація аеропорту зазначає, що на новорічні та різдвяні свята очікують ще більшу кількість рейсів та пасажирів.